На Донецька и Луганська області. Армії на Росія в три направлення започне наступлення. Използовать ракетні точкові удари, як то доказував саме по об'єкті вооруженні сили на Україні. Де-факто има повноцінне ракетне обстрілення на градовети. Київ, Харків, Маріуполь, Херсон, Дніпр, де то живе мирне населення. Наступать от три посоки все, що така от страната на Білорусі. Окупирована Чорнобильська атомна станція. Использовать балістичні другі ракети, все, що така системі ГРАД. Хора секрет по бомбоубежища, мазета і подземні паркінги. Разрушені са блокових центрах на Київ і другі градове. Болниці, детські градини і майжерти. Това ніяк не є уніштожаване на об'єкти на українська армія. Това є уніштожаване на український народ. В Росії има много здравомислящих хора. Има і прогресивні молодежі. Многі на отруснаці не підкреплять війна. Те са дезінформірані от русські та медіа і не знають істина. Сношті русский генерал Ігор Конашенко заявляв, чи серед русских солдатів няма загинули. Той жив і здрав, казва това, глядайки в очіти на майките, чиито синове нікога няма да се приберат удома. Има огромні човешки жертви в дві страни. Треба да спрем войната. Треба да правим всичко возможно от нас. І сега няма вече возможност да държим неутралітет. Треба хора да знаят истина. І нека да спрем тази гадна війна заедно. Слава Україні! Героям!